Все це робилося, я думаю, не більше, не менше лише для того, щоб загустити певною мірою фарбу перед Днем Незалежності і, в принципі, щоб був привід, щоб заборонити масові акції по відзначенню перед Дня опозиції. І, ну і от якби хто ж, звісно, перший потрапляє під удар. Ну, не новина. Це було завжди з часів Незалежності, націоналісти. Тризубівці вже били, і тепер час потрібно. Мені було просто смішно саме звинувачення, що вони там. Ну, якісь листівки про замах на президента. Дуже дивно, пів країни хоче вбити цього президента, і це такий великий злочин. Страшне. Мені, от, наприклад, нещодавно наснилося, що я своїми руками його задушив. То що мені, заборонять спати? Чи...